Вітаю, час новин файного ранку. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні через ремонтні роботи буде тимчасово припинено електропостачання в окремих житлових будинках Тернополя. Із 9 до 14 години за адресою вулиця Далека, а до 17 години за адресами вулиця Братів Бойчуків 7, 8, 10, 13 та 15, розповіла прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. На 10% з 18 гривень 19 копійок до 20 гривень за кубічний метр планують підвищити тарифи на водопостачання і водовідведення. Про це сьогодні йшлося на відкритих громадських обговореннях в Тернопільському водоканалі. Подробиці далі. Участь в обговоренні взяли 23 представники громадськості. Начальник планово-економічного відділу Тернопільводоканалу Володимир Водовіз повідомив, що тарифи планують збільшити на 10% – з 18 гривень 19 копійок до 20 гривень за метр кубічний. За його словами, протоколи з пропозицією підвищення тарифів відправлять до Києва в Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Відбувається ріст тарифу до 10% порівняно з тим, які зараз діють, тобто у нас зараз діючі тариф Тернополі 18 гривень 19 копійок, і зараз ми пропонуємо, що буде тариф 20 гривень. Це разом водопостачання і водовідведення. Зараз відбувається так, що Національна комісія займає позицію, що декілька етапів підняття тарифів до економічно обґрунтованого рівня. В принципі, це йде всупереч, напевно, навіть трошки законодавству, тому що має підніматися тариф один раз на рік, і він повинен діяти цілий рік, і цей тариф повинен бути економічно обґрунтований протягом цього періоду. Зараз відбувається так, що відбувається протягом року декілька змін тарифів. Ми не зовсім погоджуємося з цією позицією, але мусимо виконати рішення регулятора. Як сказав Володимир Водовіз, нові тарифи вступлять в дію з наступного місяця. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Близько 350 скам'янілостей доісторичних часів експонують на виставці «Із глибини віків» в обласному краєзнавчому музеї. Серед них – трилобіти, краби, молюски, зуби динозаврів і відбитки папороті. За словами заступниці директора Тернопільського краєзнавчого музею Наталії Чеканової, ця палеонтологічна експозиція із приватної колекції тернополянина Олександра Сталеного. Бачила виставку наша знімальна група. Олександр Сталенний показує краби та молюски з кар'єру у селі Максимівка Збаразького району. Каже, їм близько 20-25 мільйонів років. Назвали моїм прізвищем Аетра Сталенний. Так само є Геліотіс, який теж новий вид, я знайшов, теж науковці назвали. Так само Діодора. Це є черевноги молюски. Олександр Сталенний за фахом художник. Палеонтологією займається близько 20 років. Брав участь у розкопках в Україні та за кордоном – Польщі, Чехії, Швеції. Розказує, як обробляє знайдені експонати. Препарується є хімічним способом, є фізичним, тобто механічним. Механічним то просто береш там чи шило тоненьке якесь чистиш, чи є такі от професійні пневмоударники, якими вичищаєш ці всі зразки. Так само хімічним способом це просто береш оцет звичайний, і в оцет кидаєш, і воно пісочок розчиняється, і сама раковина вона зберігається. Буває таке, що порода м'яка, допустимо, тут це вона м'ягенька порода, а є порода, де дуже тверда, і там препарація дуже важка, дуже тяжко вона піддається. Заступник директора Тернопільського краєзнавчого музею Наталія Чеканова розповіла, на перевезення експонатів витратили тиждень. Пізніше ми хотіли їх представити таким чином, щоб це було зрозуміло як і науковцям, так і студентам, і учням. Тобто ми в періодиці історичній, отак періодично, хронологічно правильно виставлені вони. Це досить унікальні зразки, які, якщо вивчати палеонтологію, можливо, деякі з них є в одиничному варіанті навіть не тільки на Тернопільщині, а в усьому світі. В інтерактивній зоні виставки працівниця музею Антоніна Баран демонструє, як відбуваються палеонтологічні розкопки. Ми починаємо, як справжні палеонтологи, шукати якусь скам'янілість у пісочку. Ось показується частинка,
Якщо ми гарно розгортаємо пісочок, помаленьку розгортаємо, щоб не пошкодити. А ми вже тут зможемо її дістати. Це морський їжак. Мирослав Сивий, який завідує кафедрою географії Тернопільського педуніверситету, уже оглянув виставку. Зібрані надзвичайно цікаві, добре збережені зразки викопної фауни і флори з різних місць, з різних точок нашої планети. Цікаво не тільки просто подивитися, як виглядає той чи інший зразок, але знати, де він знайдений, в якому місці, в якому осадовому шарі, щоб визначити його вік. Це для геологів цікаво. Це цікаво для палеогеографів, тому що вони по цих організмах відтворюють обстановку, в якому жив той чи інший організм. А вони потім реконструюють умови на певну територію, в певному регіоні. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Виставка «Із глибини віків» діятиме у Тернополі до 18 вересня, повідомила Наталія Чеканова. Це всі новини випуску. Наступний дивіться уже о 8 годині.